Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу в Telegram, де ви знайдете найкращих плиточників. До вашої уваги хочу зробити порівняння і тест помпових присосок. Це нова помпова присоска з електричним акумуляторним поршнем від Bihai. І, як на мене, дуже схожа, це помпова присоска традиційна, яка вже досить давно на ринку, Shijing, також з акумуляторним поршнем. Я їх детально порівняю, потестую на всіх поверхнях, ну і ви зможете визначити, хто краще, яку купляти. Звісно, ціни ви можете побачити у мене на сайті. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Ви знаєте, що Росія напала на мою країну. Росія і росіяни вбивають і гвалтують українців. Будь ласка, не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського, не продавайте нічого росіянам. Вони мають знати своє місце. Ви знаєте, де воно. Ну, дивіться, ось така краса з'явилася. Я так розумію, торгова марка Bihai, так як і всі китайці, копіюють один до одного те, що робиться в Китаї. Невідомо хто у кого, але перше з'явилося Shijing, тому я рахую, що все ж таки вони копіюють у Shijing. Структура, поршні, оці накладки резинові на поршнях, вони повністю однакові, ну тільки різний колір. Тому я впевнений, що вони скопіювали. Вони навіть скопіювали і негаразди. Ось тут оця резиночка, вона, у мене вже були випадки, що вона зацепляється і злазить, мішає працювати, тому її треба знімати. Раніше вмісто цих резиночок була фарба. Ну, тому це не дуже таке критичне. Можна зняти цю резинку і просто пофарбувати. Так, якщо ми подивимося, вони по болтам, по структурі самої пластика, вони дуже схожі. Звісно, назва. Як ви бачите, з'явився маленький манометр замість великого манометра, який стоїть у Shijing. Тут є свої і плюси, і мінуси. Цей манометр дозволяє зручно брати з двох сторін, він не мішає. Якщо у Shijing, у мене зріст 1,90 м, але я також беру і вона не мішає цей манометр. Можливо, у кого більш дебелі, більш великі руки, і вони будуть мішати ці манометри. Мені не мішає. Слідуюче питання. Клапан. Клапан повністю однаковий. Навіть малюнок клапана змальований, тільки інший колір. Так, резина. Резина, вона інша. Хоча, бачите, тобто навіть малюночок по центру, якщо ви подивитесь, він однаковий. Але у Shijing вона блистить, у Bihai вона матова. Ну, подивимося, як же вони будуть працювати. Крім того, що вони повністю скопіювали присоску Shijing, Bihai, вони повністю скопіювали і кейс. У них були такі нещасні кейси до цього. Тепер вони повністю, бачите, тільки колір змінили. Ось вам кейс Shijing, ось кейс Bihai. Ну і, звісно, напис. Навіть нічого не видумували, яких своїх деталей. Я так розумію, той саме виробництво, просто штамповку поміняли і все. З'явилося вже, слава Богу, у всіх ось такий захист, який вже давно присутній у Shijing, тепер з'явився і у Bihai. В комплекті йде традиційна силіконова смазка, ремкомплект і крючок, щоб витягати, для ремонту, ремкомплект. Так, що хочу сказати. Так, тепер поршня. В комплекті з цим присоскою йде поршень електричний. Якщо вам не хочеться качати, можна використовувати ось такий електричний поршень, який заряджається від, можна заряджати від ноутбука або від зарядки любої. Вони
також, як на мене, повністю ідентичні, але повністю, да не повністю. Зараз ви пересвідчитесь, що все ж таки різниці є. Тепер пішли їх тестувати. Традиційно я тестую на поверхні, гладка поверхня. Бачите, так само, як у шеджинга, треба допомагати накачувати, трошки на себе тягнути. Так, накачали. Я перевіряв, вони досить безкінечно довго на цій поверхні стоять. Тепер, що головне, вони декларуються, що витримує 140 кг. Ну, можливо, і витримує, але ніхто ж такі речі не перевіряє. Звичайно, я її не можу відірвати, але бокове навантаження я перевірю. Так, бокове навантаження, шеджинг. Стоїть впертий. Так, бокове навантаження. Біхай. Стоїть вперте, нікуди не рухається. Нема питань. Так, спробуємо, як клапана працюють. Відривається без питань. Відривається без питань, бо деякі присоски клапан не допомагає, щоб він відірвався. Слідуюче, ось така поверхня у мене була. Вона досить, якщо ви придивитесь ближче, вона структурована, вона дуже складна. І обидві присоски шикарно тут тримають. Немає у мене претензій, вони не спускають. У мене спеціальні місця, де я їх тренував. Тобто вони стоять доволі довго. Ну скільки, стояли 10 хвилин, жодна з них не спустила. Тепер давайте перевіримо клапана. Тобто не клапана, а електричні акумуляторні поршні. Так, знімаємо. Будемо перевіряти на одному, щоб давайте. Тут краще манометр, тут краще видно, бо він більший. Так, спочатку ставимо шеджинг і включаємо. Дивіться, він дійшов до зеленої зони і зупинився. В принципі, цього достатньо, щоб він тримав навантаження, але хотілося б, звісно, щоб він накачував більше. Так, тепер біхай. Так, подивіться, він також дійшов до зеленої зони, але чуть-чуть на одну бубочку він більше. У нього дуже незначно, але все ж таки тиск більше. Можливо, треба дозарядити акумулятор у шеджинга, але все ж таки я думаю, що все ж таки біхай має трошки більший тиск. Так, тепер давайте я покажу ще дуже складний тест, який максимально мало хто його проходить. Дивіться. Ось тест на складна, нерівна. Тут фарба пісочна, там золота намальована. І, як на мене, обидві присоски прекрасно справляються. Вона приблизно у мене за 5 хвилин спустила. Але для такої поверхні це дуже гарний показник. Раймонді, звісно, вона взагалі не спустила на цьому ж посадочному місці. Але все ж таки Раймонді коштує набагато дорожче. Набагато дорожче, тому не беремо це до уваги. Ще хотів звернути увагу, що крім манометра, який показує вакуум, ще є і червоні позначки, про яких я казав. Вони також, якщо падає вакуум, виходить поршень і ви бачите по червоній відмітці, що треба докачувати. І це дуже зручно, бо я не знаю, як на мене, для мене такий манометр, він досить малуватий. Тому, як на мене, це достойна присоска по адекватній ціні. Звертайтесь, чи можу, допоможу не тільки цю присоску, а в мене досить великий асортимент інструменту.
Але це навіть не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю в руках, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!